Від сьогодні гаманці українців поважчають. Нацбанк пустив в обіг нові монети. Залізні 1 та 2 гривні мають витіснити паперові гроші такого номіналу. Водночас головний банк країни припиняє випускати 1- та 2-гривневі банкноти. Кажуть, це дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень на друк нових купюр. Бо ж паперові гроші стараються за рік-півтора, після чого їх потрібно друкувати заново. Тоді як залізні служать у 10 разів довше. Новими монетами українці зможуть розрахуватися одночасно з банкнотами відповідних номіналів необмежений період часу, доки монети поступово не замістять банкноти в обігу. За 2 наступні роки в Нацбанку планують замінити на монети паперові 5 та 10 гривень.